Це сміливість, мужність та відвагу прикарпатських рятувальників, які гасили пожежу на Бурштинській ТЕС після ракетного удару, нагородили подяками. Попри ворожі обстріли та небезпеку для життя, вони відважно і самовіддано виконували свій обов'язок. Одну з відзнак отримав Віктор Шалагінов. Каже, страшно не було ні хвилини. Чітко знав, роботу потрібно виконувати вже і негайно. Найбільша складність при гасінні даної пожежі полягала у повторному ракетному обстрілі Російської Федерації даного об'єкту. Тобто весь напрямок пожежогасіння супроводжувався, і все це саме гасіння, це було оберігання особового складу. Це наша буденність, це на мене що сказати, це буденність. Ми з кожного дня стикаємося з такими, це не обов'язково чи ракетні обстріли. У нас і в мирний час кожного виїзду це є загроза для життя особового складу. Спеціальні відзнаки отримали 15 ДСНСників. Вони разом з колегами, каже начальник обласного управління ДСНС Володимир Чернецький, працювали у надзвичайно складних умовах, та це не завадило їм проявити свій професіоналізм і в найкоротші терміни загасити пожежу. Була пожежа трансформатора. Трансформатор зберігає в собі велику кількість масла. Масло є горюче. Внаслідок відключення електроенергії на об'єкті після ракетних ударів відбулося відключення електричної мережі, що призвело з собою відключення водопостачання. Вже нам необхідно було організовувати підвіз води, а також забір води від вододжерела, з відкритого вододжерела, з водосховища, яке знаходилось в місці пожежі. По рукавних лініях близько 2 кілометрів. Робота рятувальників, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, складна навіть у мирний час. А під час війни навантаження на них збільшилось у рази. Як діятиме ворог, невідомо ніколи. Тож на поготові до екстрених та надзвичайних ситуацій треба бути завжди. 68 людей ліквідовувало цю пожежу. Багато одиниць техніки також було залучено. Протягом 7 годин наші хоробрі рятувальники справлялися і ліквідовували цю пожежу. Також хочу зазначити, що була така складна ситуація, що горів один об'єкт, і відповідно вогонь міг перекинутися на інші об'єкти. І наші рятувальники зробили все для того, щоб локалізувати пожежу. І пожежа, дякуючи справності рятувальників, вона не перекинулася на інші об'єкти. Для виконання завдання рятувальники забезпечені усім необхідним обладнанням та сучасною технікою, адже у критичних ситуаціях саме вони приходять на допомогу першими. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.